60-річний Олег Андрійчук косить бур'яни у городі свого сусіда, після чого вантажить траву на причіп і вивозить мотоциклом. Чоловік показує ще один причіп, який з'єднує зі своїм байком. На цьому прицепі я нагружаю повний прицеп гною з верхом, скільки влазе, і вивожу на городи, розвожу, і він суне груз. А нагружаю, стараюся більше на фуркоп, щоб тяжкий мотоцикл був, щоб мене не знесло чи що. Мотоцикл важить 350 кілограм, а груз суну, тона легенько. Чіпляє чоловік до свого байка також борони. Зараз легенько протягнув трошечки. Таким чином я мотоциклом бороную. Чіпляю його тут таким цепом, чіпляю його за фуркопа. Ниточкою зв'язую. Чоловік каже, раніше, щоб заборонувати землю, винаймав трактор. Тепер робить все сам. Я в Мізюринцях 40 сотих заборонував, сам посіяв, а боронував навхрест, полив 3,5 літри бензина на 40 сотих. А один мені каже, бо я попросив, щоб хтось засіяв. 1500 він сказав, що посіє. Ми з жінкою прийшли самі, розсіяли зерно. Мін доброго, я вчепив борони і сам це, і нам це обійшлося буквально 100-150 рублів. Чоловік розповідає, раніше на цьому байку була обмежена швидкість – 60 км за годину. Йому вдалося зняти це обмеження. Тепер максимальна швидкість байка на трасі – 140 км, каже Олег Андрійчук. У гаражі чоловіка ще 10 мотоциклів, більшість із них – неробочі. Два мотоцикли на ходу, один стоїть Дніпер 16 чи 12. Біля нього стоїть МТР зі старими сідушками. Олег Андрійчук каже, понад 30 років тому потрапив у ДТП на мотоциклі. Після аварії втратив ногу. Він показує протез, яким продовжує їздити на байку. На тому протезі я все роблю, на коліна стаю. Я колись пшеницю серпом жав, за мною дружина і мати не встигала. Мати Олега Андрійчука Валентина каже, хвилюється, коли син сідає на мотоцикл. Переживав їдуть на ті змагання, що й онук їздить. Поїдуть, переживаємо. Складна для них ситуація, та знаєте, є для них задоволення, а для мене пережиття. У Олега Андрійчука троє дітей та четверо внуків. Розповідає, з онуками він їздить на мотоциклі в ліс, на річку чи в поле. Мирослава Західна, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.